Одеський національний університет імені Мечнікова на цьому тижні відсвяткував черговий ювілей. Він був створений рівно 155 років тому і є одним з найстаріших вузів країни. А ще це моя особиста альма-матер. Саме тут, на історичному факультеті, пройшли мої 5 найкращих років. Тому сьогодні я хочу показати вам рідний університет таким, яким його знають тільки його випускники. І то далеко не всі. Мій роман з університетом на Дворянській почався, коли я вирішила займатися професійною історією. Науковця з мене не вийшла, але 5 років студентського життя дали мені не тільки безцінні знання, а й досвід. Довольно давно, много лет назад, не скажу сколько, я сидела на вот этих самых ступеньках и рыдала. А рядом со мной сидела и плакала моя мама. Но это были слезы счастья. Потому что ее дочка поступила в самый лучший университет мира на исторический факультет, на который конкурс на тот момент был 60 человек на место. Сьогодні альма-матер, як і всі вузи, зачинені на карантин. По гулким коридорам та мармуровим сходам стукають тільки каблуки викладачів. Студенти замість старовинних аудиторій сидять в інтернеті. Хоча в минулі роки в цю пору тут кипіло життя, студенти здавали сесію, хлопці та дівчата годувалися до практики. А між тим, 100 років тому дівчатам потрапити сюди було майже неможливо. Появление женщины в университете не только у нас в Одессе, но и в других университетских городах, это было скорее исключение. И они являлись не студентками, а вольнослушательницами. И правительство то разрешало, то запрещало появление женщин в аудиториях университетов. Но в начале 20 века, ну, объективное развитие общества и потребности общества поставило задачу дати вище образування жінкам. Знайомтеся, Сергій Березін – теж випускник історичного факультету АНУ. Багато років вивчав історію альма-матер в архівах і знає майже все, що тут відбувалось за останні 155 років. Но в аудиторію вместе з мужчинами женщин допустили несколько позже. Оскільки через карантин потрапити на рідний істфак на вулиці Єльсаветинській в минулому Щепкіна мені не вдалося, ми з Сергієм зустрілися у дворі поруч, де в студентські роки часто влаштовували посиденьки. Сюди ходили курити, цілувати, прогулювати пари. Первоначально здесь был размещен небольшой ботанический сад. Здесь ботанический сад? Да, до того, как, собственно, он переехал на французский бульвар. Вот. Здание современного химического факультета, его не было, оно более поздней постройки. Вот сюда выходят стены сразу нескольких факультетов. Современных, да. Да, современных. Что здесь? Ну вот наш ИСТФАК, наш исторический факультет, вот он, да, это крыло, да? Да, это крыло. Зеленое здание – это современный административный корпус. Там находится бухгалтерия, отдел кадров. А в свое время? В свое время это был дом ректора, в котором проживал ректор со своей семьей, и там же находилась, собственно, канцелярия ректора. В цьому році Одеському університету виповнилось 155 років. Точніше, стільки років пройшло з моменту фактичного відкриття вузу, який був створений на базі Ришельєвського ліцею. Імператорський указ про заснування Новоросійського університету був підписаний на рік раніше, в 1864-му. Ці старі стіни за всі часи бачили багато цікавих подій. Зокрема, тих, що відбувались ось тут, в великій хімічній аудиторії. Нам з Сергієм дозволили зайти сюди, щоб знов відчути себе студентами. Свого часу саме тут відбувались не тільки лекції, а й публічні диспути, тобто захист наукових робіт з широким обговоренням. Буквально через 2 роки після відкриття університету состоявся перший такий диспут. Диспутантом был еще бывший профессор Ришельевского лицея, но он имел степень магистра. Для того, чтобы быть профессором в университете, ему надо было иметь степень доктора наук. И, собственно, по своему предмету римской словесности он как раз представил докторскую диссертацию. Естественно, это вызвало большой ажиотаж среди одесской образованной публики. Впервые в Одессе научный серьезный диспут. Публика пришла, причем проходила это не в данной аудитории, а в главном корпусе. Публика образованная, знающая, например, французский, немецкий язык. Ну каково же было удивление у собравшихся, когда весь диспут начал идти и проходил на латыни.
На початку 20-го сторіччя ці публічні диспути стали активно використовувати в своїх агітаційних цілях різні революційні рухи та партії. Одного разу, в травні 1905 року, дійшло до того, що професорів університету майже не побили. Проходив обикновенний диспут, рядовий диспут на юридичному факультеті по гражданському праву. На диспут прийшла весьма різношерстна публіка. Ректор Дельвицкий пытался прекратить доступ публики, а публика прибывала и прибывала. Он пытался закрыть решетку, чтобы дать указание, чтобы закрыли решетку и больше уже людей не пускать. Аудитория была полна людей. И во время диспута, скажем так, во-первых, начали распространяться прокламации, выкрикиваются революционные лозунги. А учитывая характер профессоров, достаточно, ну, скажем так, консервативный, и вообще неприятие того, что происходит, и в частности этой хулиганской молодежи, фактически научное мероприятие чуть не закончилось дракой. И наиболее агрессивные молодые люди бросились к профессорам, к президиуму, и те были вынуждены убежать через черную лестницу. Они спустились в подвал. Это материалы следствия, свидетельские показания. Они спустились в подвал и, как там пишется, через окно, ну, фактически мы видим, эти окна позволяют даже достаточно крупному профессору выйти. Вот, и профессура через внутренний дворик спряталась на квартире у ректора. На ті часи вважалось нормою, що для деяких студентів заняття ректор та інші педагоги могли влаштовувати прямо у власній квартирі, знайомити з родиною, пригощати чаєм. Професор Дельвицький, він сам античник, історик, філолог, некоторые заняття семінарські для спеціалістів в 903-м, в 904-м годах назначав у себе на дому. К нему приходили студенти, и он с ними дома занимался. Эта практика была не исключительной, и многие из профессоров со специалистами так занимались. И вы представляете себе, как изменилась буквально за несколько лет ситуация. Если мы видим в обозрениях преподавания на дому у ректора, у господина профессора, и тут члены научного совета юридического факультета вынуждены бежать к нему, где не только он, буквально в 904 году родилась его младшая дочь Ольга. Все его четверо других детей также достаточно молодые. Плюс, ну вы просто понимаете, сам момент. Профессора были вынуждены укрыться у него дома, а разгоряченная вот этими событиями публика, так как во дворик не могла попасть, с улицы, с Елизаветинской, пыталась атаковать дом ректора. Ну, по телефону был вызван, уведомлен об этом, соответствующие власти были вызваны, казаки, которые разогнали, собственно, вот это мероприятие. Обошлось без жертв? Обошлось без жертв. Ось така історія сторічної давнини. Зараз тут такого не відбувається. Студенти влаштовують диспути переважно в соцмережах і там же бунтують. А ректор вже не проводить заняття у власному будинку. Так, часи змінились, але і сьогодні Одеський національний університет імені Ілля Мечнікова готує майбутніх вчених, зірок науки, літератури, історії та культури. Ось що говорить про його сьогодення ректор вузу, до речі, теж історик та мій колишній викладач Ігор Коваль. Університет наш не тільки класичний, але і новий європейський інноваційний університет, який продовжує ці традиції і зараз знаходиться на стрижні усіх передових наукових і освітянських розвідок, я б сказав так. Сьогодні університет – це 11 факультетів, це майже 10 тисяч студентів, майже 300 аспірантів, які працюють зараз і отримують на самому високому європейському і світовому рівні знання для того, щоб бути справжніми спеціалістами, фахівцями в своїх галузях і бути спроможними на дуже непростому зараз ринку праці. Многі літа тобі, альма-матер, з ювілеєм!